Без спецзобов'язань. Від травня котельні та теплоцентралі купуватимуть газ за ринковими цінами. Теплопостачальники скаржаться на дороге паливо та величезні непогашені борги. Тож, як опалювальний сезон починатимуть і у скільки він обійдеться українцям, дізнавалися наші кореспонденти. Він починається кожного року, але завжди неочікувано. Ну, це проблема, яка вже кілька років, як би, якщо не десятиліття. Бо опалювальний сезон в Україні починають тільки на папері, а по факту труби можуть і холодними залишитися. Ризик не початку опалювального сезону державним підприємством сьогодні існує достатньо серйозний, достатньо реальний. Чому? Чим може обернутися відміна спецзобов'язань перед тепловиками? Вопрос не тільки в теплі на наступний отопительний сезон, а вопрос в гарячій воді. І якими будуть тарифи вже цієї осені? Ця будівля ТЕЦ була головним ньюзмейкером восени 2018 року. Тоді півміста жило без опалення, бо підприємство не могло запуститися. Все через величезні борги за газ, які збільшуються після кожного опалювального сезону. Зараз, приміром, на Криворізькій теплоцентралі висить 2,5 мільярда гривень. Як їх погасити? Коштом місцевого бюджету не вдасться. Через відсутність коштів у міському бюджеті ми навіть юридично не маємо можливості допомагати тому підприємству, до сфери управління якого орган місцевого самоврядування не відноситься. Тому яким чином державне підприємство буде погашати заборгованість перед НАК «Нафтогаз України», сьогодні через відміну ПСО з 1 травня 2021 року нам взагалі не зрозуміло. Бо ПСО, тобто спеціальні обов'язки перед тепловиками, були по суті страховкою. Це можливість теплопостачального підприємства за виконання певних умов, визначених цією постановою, отримувати гарантовано природній газ. Які це умови? Це рівень сплати за поточне споживання не менше 90%. Але вже з травня ПСО не працюватиме. Криворізький ТЕЦ паливо давав «Нафтогаз». Але чи продовжить він це робити? За законом, генератори тепла мають підписати з ним договір про постачання. Сьогодні відсутнє питання постачальника останньої надії, які вартості газу у нього у разі того, що якщо у будь-кого з тепловиків не відбудеться процедура або на ринок, або на процедуру відмовляться заходити учасники. Це ж відкрита процедура. Ніхто сьогодні не може спонукати будь-яке газове підприємство заходити на процедури. Це волевиявлення кожного учасника ринку. Тому ці всі питання вже в квітні ставлять під загрозу початку опалювального сезону на рівні всієї держави. Ще одне питання – вартість опалення та гарячої води, бо тепловики отримуватимуть газ за ринковими цінами. Газ – це, по суті діла, ключова составляюча в собівартості производства тепла і гарячої води. То ця ціна буде явно вища, ніж навіть той годовий контракт 7,99, який зараз предложен населенню, тому що українська біржа торгується по ціні вище 9 тисяч гривень, європейські біржі торгуються вище 10 тисяч гривень. Тобто, відповідно, вони отримують ціну на газ, ну, там, условно говоря, 10 гривень за кубометр. Перші, хто може потрапити під ціновий удар – ОСББ із приватними котельнями. Бо газу треба багато, от можливості маленькі. Пані Оксана показує міні-котельню одного з будинків у Харкові. Жінка каже, збирати гроші наперед, аби укласти контракт, занадто дорого. Для нас, для многоквартирных домов, отмена ПСО – это значит, что мы потеряем гарантированного государством надежного поставщика газа. И сейчас, 1 мая, мы вынуждены либо отключить котельные и оставить людей без горячей воды, либо в срочном порядке на рыночных условиях закупать газ на свободном рынке, зачастую это со 100% предоплатой. Як це буде в початку наступного отопительного сезону, не знає ніхто. Більш-менш зрозуміла ситуація у столиці. Теплокомуненерго вже почали перемовини про закупівлю газу. Окрім того, завдання максимум – зберегти ціни на рівні торішніх. Тривають перемовини з газопостачальною організацією стосовно укладання договору. Цього опалювального періоду у нас ціна на тепло зберігалася на рівні 2019 року. Чи повернуть спецзобов'язання перед тепловиками, чи їм теж доведеться пристосовуватися до ринкових відносин? В Кабміні поки відповіді не дали. Богдан Вербицький, Олена Мендалюк, Світлана Шекера та Василь Міновщиков. Подробиці – телеканал «Інтер».